Так, зараз огляд та розпакування такого джерела безперебійного живлення для роутера Крафт. Як бачимо, так цей пристрій запакований. Зразу тут коротко перелічені характеристики, схема підключення. Зараз я його відкрию, продемонструю, також покажу, як він працює, також трошки поговоримо взагалі про інтернет без світла. Так, як бачимо, є така інструкція. Правда, дуже коротенька і англійською мовою, тобто, можливо, комусь буде незрозуміло. Так, як бачимо, кабель в комплекті, такий з розгалужувачем. Для прикладу, що було на роутер і на оптичний термінал. Так, і сам пристрій, скажімо так, таке джерело безперебійного живлення. Як бачимо, такого невеликого розміру. Так, якщо по характеристиках, цей пристрій має ємність 12 000 мА. Всередині є два акумулятори, літій-залізо-фосфатні по 6 000 мА. Тобто разом це 12 000 мА. Це, ну, тут є дуже добрий акумулятор, тому що він літій-залізо-фосфатний, і він є кращий за звичайні літієві акумулятори, так як в нього довший термін роботи і, в принципі, він є безпечніший. Так, як бачимо, тут також перелічені коротко характеристики. Потужність 18 Вт, як бачимо, вихід USB 5 В, 9-12 В. Бачимо, тут кнопка увімкнення-вимкнення, індикатор заряду USB. З цієї сторони, як бачимо, 5. 9-12 вольт і такі два LAN-порти, вхід-вихід. І як бачимо, вхідна напруга від 100 до 240 вольт. Тобто це теж також добре, що він працює при низькій напрузі, тому що, для прикладу, у нас інколи напруга падає навіть і до 130 вольт тимчасово. Так, і от бачимо такий кабель, де, для прикладу, в мене роутер. Він є на 12 вольт і оптичний термінал також. То я просто підключаю сюди. І відповідно це вже до роутера і до оптичного термінала. Так, зараз скажу, в кого роутер. Для прикладу, на 9 вольт, то потрібно докупляти окремий кабель. Ну, тобто, якщо у вас роутер і оптичний термінал на 9 вольт, то ви тоді можете так включити. А якщо у вас один пристрій на 9 вольт, один на 12 вольт, тоді вам прийдеться докупляти окремий кабель. Так, що я зразу хочу сказати, чому я купив саме цей пристрій. Ну і, в принципі, скільки він працює. Тобто довший час я користувався інтернетом, в мене був, так скажемо, резервно підключений через звичайне джерело безперебійного живлення, комп'ютерне, яке, відповідно, конвертує з 12 вольт з акумулятора на 220. Це все було підключено, зразу я був підключив через такий акумулятор 7 ампер година. Я потім зрозумів, що це дуже мало, там буквально на годину вистачало, ну, на півтора до двох годин. Потім я докупив ще один такий акумулятор, підключив два акумулятори, і це також я побачив, що, ну, також там на 3-4 години цього вистачало, це все одно було мало.
Потім я підключив взагалі замість цих двох акумуляторів автомобільний акумулятор, але зрозумів, що автомобільний акумулятор дуже довго потім заряджається, коли він розрядився. Тобто комп'ютерне таке джерело безперебійного живлення має дуже низький струм заряду і дуже довго його заряджає. Потім потрібно звичайним зарядним заряджати цей акумулятор, і така схема мені також не дуже сподобалась. Також я пробував інтернет без світла підключати через звичайний павербанк, купив два такі кабеля. Цей кабель конвертує напругу, перетворює з 5 на 12 вольт. Також є такі кабеля, звичайно, що на 9 вольт. Але тут також погано, тому що це або потрібно, коли нема світла, це все вручну переключати кожного разу. Потім, коли включили світло, знову це все переключати. Постійно потрібно павербанк заряджати. Це дуже незручно, постійно переключати ті кабеля. А якщо включити цілий час, скажімо так, і цілий час включити павербанк на зарядку, щоб цілий час воно працювало через павербанк, і він цілий час заряджався, така схема, як на мене, це є трошки небезпечна, це якось, скажімо так, не по техніці безпеки. Це така моя думка, тому я тоді вирішив купити цей пристрій. Він, скажімо так, коли немає електроенергії. Коли є електроенергія, він звичайно працює собі. Коли немає електроенергії, він переходить на акумулятор. Коли електроенергія появляється, він сам переходить на мережу і сам заряджається. Тобто достатньо його один раз підключити і все. Не потрібно нічого переключати, не потрібно нічого за тим взагалі, так скажемо, слідкувати. Тому, в принципі, він мені сподобався. Стосовно, скажімо так, скільки тримає акумулятор, в мене він тримає 4-5 годин. Але у мене, скажімо так, роутер, він має 1,5 ампери, тобто він багато споживає. Якщо, для прикладу, у вас такий старіший роутер, для прикладу, як в мене колись стояв TP-Link 841N, він споживає всього, скажімо так, 0,6 ампер, то, звичайно, буде працювати значно довше, там 6-7 годин має працювати. І тут перевага яка? Перевага така, що він дуже скоро заряджається, там півгодини часу, і, в принципі, і він вже заряджений 100%. Тобто, навіть якщо будуть вимикати світло, для прикладу, на 6 годин, а там на годину чи на 2 включати, то, в принципі, скажімо так, ви будете цілий час з інтернетом. Так, зараз покажу, як це все в мене підключено, як працює цей пристрій, як бачимо. Як бачимо, зараз він включений, так працює, як бачимо, індикатор зарядки 100%. Тут підключено 12 вольт вихід. І далі підключено до цього оптичного терміналу, де заходить оптоволоконний кабель. І далі це підключено до такого роутера. Ну, то що, так як я казав, він споживає 1,5 ампери, це значно більше, чим звичайні роутери, тому що є роутери, які споживають там 1 ампер чи 0,6 ампери. Це, в принципі, вам тоді заряду на більше вистачить цього пристрою. Так, ну і зараз тут, так як я казав, трошки повторюся, раніше в мене інтернет був підключений, як бачимо, через таке джерело безперебійного живлення. І зразу я такі акумулятори підключав. Потім воно довго не тримало, і відповідно я поставив такий, бачимо, автомобільний акумулятор, але це все одно, хоча б інтернет довго тримає, але потрібно його потім вручну заряджати. Так як це джерело безперебійного живлення, воно заряджає струмом 0,1 ампер, і воно може його більше доби заряджати, коли він розрядився. Тому, в принципі, все одно так було, коли виключали світло там на 6 годин чи більше, все одно навіть не вистачало на
на інтернет не вистачало цього акумулятора. Хоча він має велику ємність. Ну, можливо, він вже трошки зношений, якби він був новіший, то би краще працював. Тому саме так, як на мене, інтернет без світла саме краще забезпечувати через такий пристрій. Ну, це не є реклама іменно цього пристрою. Я не рекламую іменно цього, скажімо так, виробника, але просто, ну, що мені сподобалося такого типу пристрої. Що добре, вони працюють і довго тримають, і саме головне, це те, що швидко заряджаються. Ну, в основному це все. Кому сподобалось відео, підписуйтесь на канал. Тут я роблю різні відеогляди на різні популярні товари. Також пишіть, кому щось не зрозуміло, пишіть, коментуйте. Ну, також в кого є якісь інші варіанти, як організувати інтернет без світла, чи є якісь кращі пристрої, ну, пишіть, коментуйте, буде також цікаво розглянути. Так, ще забув показати, як пристрій працює без живлення. Зараз я виключу живлення. Як бачимо, загорілося, індикатор загорівся червоним. Показує 4 поділки заряду. Ну, пристрій працює, як бачимо, все працює. Так, зараз я включаю живлення. Як бачимо, пристрій загорівся зеленим. Ну, якщо б не було довше живлення, звичайно, тут би впав заряд, наприклад, і він би зараз почав заряджатися. Тобто, як бачимо, все відбувається автоматично, нічого, в принципі, за цим слідкувати не потрібно. Сам він переходить на акумулятор і сам він потім заряджається. Тобто інтернет працює, інтернет навіть, скажімо так, навіть на секунду чи дві не пропадає.